вас, шановні телеглядачі телеканалу М-Студіо. Як завжди о цій порі в ефірі церковно-просвітницька передача «Духовне джерело», черговий випуск якої проведу я, журналістка Ольга Палош. Нині ми поговоримо на тему «Благодійність без марнославства». Моїм співрозмовником буде отець Тихон Лютянський, архімандрит Мукачівського Свято-Миколаївського жіночого монастиря та водночас благочинний усіх жіночих монастирів Мукачівської єпархії. Радо вітаю вас, отець Тихон, у нашій студії. Доброго вечора. Нагадуємо вам, шановні телеглядачі, що наш проект виходить з благословення керуючого Мукачівською православною єпархією високопреосвященнішого Феодора, архієпископа Мукачівського і Ужгородського. Обрали ми сьогодні тему благодійності не випадково, адже грудень і січень – ті місяці, в які ми звикли творити більше добрих справ. Сприяє цьому і Різдвяний піст, і наближення новорічно-різдвяних свят та Дня Святого Миколая. Кожен із нас старається допомогти нужденним. Благо, а можливо і не настільки є це щастям, що мусимо свідчити про те, що збільшилась кількість таких немічних людей – і ми бачимо цю інформацію з екранів телевізорів, з інтернету, з різних повідомлень. Однак ми знаходимо певні можливості, аби виділити частинку зі свого доходу і допомогти таким людям. Однак така наша доброта не завжди може принести нам користь, а деколи шкоду для душі. Чому? Адже в сьогоденні ми звикли виставляти на всезагальний розгляд те, що ми творимо. Чи це хороші справи, чи не дуже. Однак певні благодійні акції ми завжди стараємося подати у фотозвітах. Це і громадські організації, і прості громадяни. Все це провокує в нас такий вид гріха, як марнославство, що ніяк нам не допоможе у набутті добродіяння благочинності. Все це може спровокувати ряд і інших наслідків, про які ми сьогодні будемо говорити з отцем Тихоном. Отже, отець Тихон, яким насправді має бути християнське добродіяння своїм ближнім в ідеалі? Ну, насправді християнська добродетель, я трошки буду церковними словами користуватися, мені так легше. Вони не зовсім українські, але марнославство – це тщеславі, я просто скажу телеглядачам, їм так буде легше сприймати. Чому народжується тщеславіє? Тому що, ну, так устроєна людина, що вона завжди дивиться на себе зі сторони. І нам завжди хочеться бути хорошими, тому що Господь создав людей добрими. Через гріх людська природа, вона була спорчена. І оце бажання стати кращим, воно якось як автоматична настройка в нашому людському єстві. Колись Ян Лєствічний казав, що тщеславіє, тобто марнославство, він як муравей на гумні, тобто це як маленька мурашка на зібраному врожаї. І він постійно тягає оттуда, обкрадає нас. Дуже важливо розуміти це, що би ми не робили в житті, оця страсть, цей гріх тщеславі, він завжди буде присутній. Самий великий самообман, коли люди думають, що вони позбавилися цієї пагубної страсті. Вона ніколи не відстане від нашого людського єства. До самої смерті вона буде обкрадати всі ті добродетелі, які ми намагаємося в житті воплотити. Тому це треба розуміти. І завжди кожну страсть, яку ми багато з них не можемо викинути з свого життя, але ми можемо їх обуздувати. Тобто якось їх ограничувати, щоб вони повністю не вкрали всі ті добродетелі, які ми намагаємося воплотити в житті. І так само тщеславіє, саме осознання того, що воно в мене є, воно десь там мене обкрадає, тобто я сам собі хвалюся тим, що я такий хороший, осознання цього, воно вже допомагає зберегти хоча б трошечки той плод добродетелі, яку ми робимо. Тому дуже важливо осознання і розуміння, що це тщеславіє в мені присутствує постійно, воно має бути обов'язково. А знання гріха, бачення гріха, воно вже допомагає з ним боротися. Як боротися? Дуже просто. Перша проблема в тщеславії – це многословіє. Так само Лєствічний казав, що тщеславіє виїжджає на многословіє, як на коні. Тобто через слова дуже часто ми самі себе підхвалюємо.
ми за цим не наблюдаємо, але коли ми починаємо розказувати про те, що ми зробили. Один з одним у бесіді. Так, просто нам здається, що треба поділитися, або треба підказати комусь, що треба щось зробити, комусь допомагати. І коли ми розказуємо про себе, це дуже сильно підпитує наше з вами тщеславие. Це треба розуміти. Треба навчитися про себе розказувати, якщо розказуємо, то тільки щось погане. Якийсь негативний досвід, якісь помилки, які ми осознали, зрозуміли, виправили в своєму житті. Про це можна розказати. Саме про негативний досвід. Те, що аж ніяк не може нас возвеличити. Те, що показує нашу неміч, нашу гріховність. Не дай Бог, не можна розказувати про те, що є добре в нас. Про якісь наші досягнення, про якісь наші способності, про ще якісь звершення в нашому житті, не дай Бог. Коли людина починає розказувати сама про себе щось хороше, це самий головний такий піща для тщеславия. Тому треба постаратися в першу чергу свого такого словесного запасу виключити всі самохвальства. Тому що навіть нам може здаватися, що ми не хвалимося. Насправді, коли ми щось добре про себе розказуємо, це вже є плод такого самохвальства. Це дуже головне, саме просте. А всі решта прояви тщеславия, вони дуже глибоко внутрішні. Вони відносяться до нашого мислительного процесу. То, що ми думаємо. Набагато важче стати на стражі свого ума, як казали святі отці. Тому боротися з тщеславієм уже в тому, що ми думаємо, як ми реагуємо на зовнішній світ, набагато важче. Якщо людина навчиться хоча б ці елементарним речам, не говорити про себе, не хвалити себе, це буде дуже такий великий крок до того, щоб обуздати оцю страсть тщеславія. Тому якщо ми робимо щось добре, у нас благодійність тема, треба постаратися ніколи про це не заікнутися навіть маленьким словом. Просто ніколи, не при яких обставинах. Це дуже важливо. Навчитися не говорити про те добре, що я роблю. Більш глибока боротьба з тщеславієм, напевно, говорити про неї буде безсмислено трошечки, тому що не зробивши перший крок, важко буде зробити інший. Нам в нашому такому суетному житті світському було б достатньо хоча б обуздати оце самохвальство, оце тщеславіє, оцього коня, на якому виїжджає ця наша гріховна страсть. Цього було б вполне достатньо. Усіма шанований святитель Миколай Чудотворець, як ми знаємо, багато робив добра, але таємно. Це нам добре відомо з його життя. От такий приклад мали би ми також наслідувати. Отець Тихоне, як можна навчити себе помаленьку утаємничувати? Яким це чином можна? Чи це якось має бути молитва до Бога? Чи це має бути самовільне таке рішення? Ні, має бути таке розумне, розсудливе рішення, не помаленьку, а відразу і постійно. Має бути повне утаємничування. Ніхто ніколи, навіть права рука, не має знати, що робить ліва. Тому дуже важливо це сокрити так, любе наше благодіяння, щоб ніхто ніколи не зрозумів і не знав. Ну, по-перше, ми про це ніколи не скажемо, а по-друге, ми зробимо так, щоб ніхто цього не побачив. А зараз це робити дуже удобно, ну, якщо є люди, наприклад, які мають якісь гроші. Зараз майже всі отримують зарплату на електронні картки. А ми знаємо людей, які не мають грошей, наприклад, або їм не вистачає, в них там велика сім'я, маленька зарплата. Це навіть можуть бути сотрудники на роботі, і начальник може виписати премію, наприклад, якщо це начальник. А навіть якщо люди не заробили, комусь окремо виписати премію, якось про це особливо не говорити, а просто сказати, що ось лишились якісь лишні кошти на фірмі, я виписую премію, а може дати свої гроші в качестві цієї премії. Можна просто гроші перевести комусь на картку, прийти в банк, положити на цю карточку гроші, люди ніколи не будуть знати, хто їх положив і звідки вони з'явилися там. Тому зараз способів утаємничити свої благодіяння є дуже багато. Головне, щоб люди хотіли це робити. І це буде саме краще милостиня, тому що всі подаяння, які ми робимо навіть так відкрито, із рук в руки, коли ми допомагаємо, там ми не зможемо це утаїти. Потім дуже важко суспільство сучасне є дуже горделивим.
Люди приймати допомогу пряму у виді грошей ніколи не захочуть. Навіть якщо ми можемо, хочемо допомогти людям, вони не завжди згідні. Ті, хто просять милостиню на вулицях, як ми їх бачимо, такі професійні попрошайки, ну, у них це як робота. Їм, як правило, багато грошей не треба давати. Одну гривню, дві гривні – то їхня робота. Якщо кожна людина їм буде давати по чуть-чуть, і ми від того сильно не збідніємо. І для них от вони за свою роботу получають таку от плату від усіх людей, які їх бачать. Дуже важливо не давати багато, давати по чуть-чуть. Є дуже такий приклад в житті нашої церкви, святого праведного Іоанна Кронштадтського. Він коли йшов в храм, сотні людей його зустрічали, нижчих, і всі чекали копієчку отця Іоанна. Він давав всім по одній копійці. Він заходив зранку на почтамт, міняв декілька рублів, що це що були старі рублі до революційної Російської імперії. І він видавав по одній копійці. На копійку нічого не можна було купити, навіть булку хліба. Але цю копієчку чекали всі. І всі знали, що буде йти отець Іоанн, і всім буде давати по копієчці. Всі смиренно чекали, він їх так привчив. Тому нашим сучасним людям, які просять гроші, нам би треба також їх привчити до цієї копієчки. До копієчки, до гривні і таку милостиню творити, якщо ми хочемо її творити зовні. Але якщо ми дійсно хочемо комусь допомогти, це треба зробити дуже таємно. Можна через когось передати, ну, знайти спосіб, мені здається, людина зможе, якщо вона захоче це зробити. Я навів тільки деякі приклади. Я не знаю, які є можливості у людей або способи, але їх треба шукати. Саме такі, щоб ніхто ніколи не знав, що ці гроші ми комусь передаємо, комусь допомагаємо. А як буде тоді працівникам, які ведуть діяльність у благодійних фондах чи організаціях? Вони зобов'язані подавати на всезагальний, ну, опублікування звіти? Ну, це робота, це професійна діяльність. Як у нас є служба соцзабезпечення, це ж також допомога. Тим паче, що існує думка, що таким чином можна залучити і інших людей до... Ну, звичайно, це така професійна структура. Це тоді не вважається гріхом своєрідним. Людина робить свою роботу. А що касається, відноситься до особистості, то людина має робити дуже таємно. Це дуже важливо. І особиста милостиня, вона дуже важлива, тому що ми відриваємо від себе. Дуже важливо не просто якісь остатки, а чимось поділитися. Не просто весь свій статок взяти і роздати, чи комусь віддати. Треба таку весому частину, не просто якісь остаточки, ту, яку ми відчуваємо, передати надійно тим людям, які дійсно нуждаються. Колись в Дідахі, є така древня книга апостольських послань, була написана така фраза, що перед тим, як дати милостиню, почекай, поки вона не спотіє в твоїй руці. Тобто не просто бігти роздавати всім підряд. Треба дуже розсудливо поступити, знайти, кому саме потрібна ця допомога. Чи правильно люди її використають і вже так, щоб вони не знали подати цю милостиню. Це дуже важливий труд. Це не просто прийти віддати до церкви, там, скільки я маю гривень лишніх, чи там я хочу пожертвувати. Дуже удобно прийти віддати до церкви. Але важливіше робити адресну допомогу. Тоді те, що називається наше зле серце в кожного із нас, воно трошечки умилостивляється, воно стає добріше. Саме для цього людина дає милостиню, щоб стати трохи добрішим. У цей досить такий нелегкий час у фінансовому плані багато людей не дуже може виділити певну допомогу ще комусь, адже є і які фінансові потреби і власної сім'ї, і особисті. Чи можна себе якось до цього привчити? Так як ви зазначили, відділяти не якусь маленьку частинку, а таку значну відчутну. Чи це важко? І як себе переосилити? Насправді це не важко. Тому що, знаєте, от наші сімейні бюджети, які є насправді, вони завжди міняються. Ну, от, наприклад, росте зарплата. Може, ціни так ще й не підросли, що в еквіваленті, або нам вдалося заробити більше. Ну, не знаю, є таке поняття в нас, як калим. Десь людина, появилися в неї лишні гроші. Не завжди так буває, що ми от ці гроші, на які ми не розраховували, на свій, ну, дати їх в сімейний бюджет, ми б могли їх на милостиню відпустити, але не завжди виходить. Ми їх осваюємо і використовуємо для річних нужд, як то кажуть. Тому можливості, якби ми, наприклад, ті
для початку гроші, які приходять нестабільним таким джерелом в наш сімейний бюджет. Бо так буває. Бувають якісь приробітки, якісь лишні заробітки. Якби ми з них навчилися відділяти, це був би перший крок. А насправді можна було б обмежити і самий свій сімейний бюджет. Можна в ньому лишати якусь частку грошей, наприклад, на те, що це в мене на благодійність. Або якусь вдома держати кружечку, де ми збираємо ті гроші. Назбиралася якась певна сума грошей, ми її відділяємо. Є різні способи, але це треба робити постійно і планомірно. Проблема в тому, що в нас благотворительність, як така, вона дуже разова акція. От людині захотілося, вже десь совість замучила, що я нічого не даю, ні з ким не ділюся, немає ніяких таких явних добрих діл. І з таких якихось убіждень людина йде і робить якесь добре діло. Там відділяє гроші чи комусь допомагає. Насправді відсутність постійного такого виділення на благодійність грошей – це якраз саме головна проблема. Треба постійно виділяти, скільки я зможу. Можу 10 гривень виділяти – виділяю 10. Можу 20 виділяти – виділяю 20. Але має бути в бюджеті стаття на благодійність сімейному. Тоді ми приучимо себе до цієї добродіятелі. Якщо робити разові такі випади, вони не дають того плода. А як перестати жалітися на те, що не вистачає фінансів? Це теж дуже велика така проблема сучасності. Треба стати багатою людиною. Знаєте, кажуть, багатий не той, хто має багато грошей, а той, кому вистачає. І навчитися довольствуватися тим, що я маю, це одна із головних качеств людини. Воно ніяк не залежить від матеріальних статків і тих умов, в яких ми живемо. Насаждається воно саме таким сознательним усіллям, бо, як правило, ми живемо по наїтію, по якимось таким своїм бажанням. А сознательно ми можемо насадити оце довольствування тим, що є. Як би мені не хотілося тих чи інших битових умов, чи ще якихось благ земних, треба собі сказати, що мені цього вистачає. Це дуже проста процедура, там не треба якихось особих молитв читати, чи якісь управи робити, там, чи якось ізмишлятися. Треба просто собі сказати, що мені цього вистачає. Я дякую Богу, що в мене є все, що мені треба. Дуже важливо сам факт сприйняття тих реалій, в яких я живу. Недовольство – це плод того, що ми самі культивуємо незадоволеність тим, як ми живемо. Це не просто на нас надходить якесь таке відчуття там, того недовольства. Це ми робимо самі. Дуже важливо це, оскільки ми самі рождаємо недовольство, ми самі можемо його прекратити. Це так, як ми можемо говорити погані слова, наприклад, ругатися матом, а можемо це прекратити. Є такі речі, які залежать тільки від свободного виявлення людини. І навчитися постійно насаждати собі цю правильну думку довольства. Якраз є такий реальний опит, який треба воплощати в житті. Цього ніхто не робить. Так людина і багатіє. Коли людині вистачає, вона повноцінно багата людина. Якщо людині не вистачає, ніякі гроші не зможуть ніколи задовільнити наші бажання. Це показує практика дуже багатьох людей. Скільки б людина не збагачувалася, постійно вона увеличує капітал, не може зупинитися. Не буває такого, що достатньо. Прикладів безліч. Тому треба просто довольствуватися. Коли просять гроші або позичити, або в дар, здебільшого це просять позичити. Чи може православна людина не перевіряти, куди ця людина, яка просить, їх використає? Чи це вона має зобов'язання перед Богом перевірити, на що вона дає власні гроші? Насправді позичати гроші – це так, як віддавати. У нас по івановським заповідям, якщо я позичаю, я не чекаю їх обратно, ці гроші. Це є условію. Тобто, якщо я комусь позичаю якусь суму грошей, кожен православний християнин, він має розуміти, що він їх вже не чекає обратно. Якщо він їх чекає, то краще їх не позичати. Тому що на тому буде строїтися дуже багато конфліктів, бо десь людина, яка позичає гроші, вона не завжди розуміє, може вона їх віддати чи ні. Як правило, всі бажання до кредитування
це якісь, ну, бувають дійсно нужди. Але зачастую, якщо подивитися на всю, ну, кредитну потребність, яка є, це не речі першої необхідності. Машини, квартири, битова техніка – це не те, що людині дуже необхідне. І все це, лікування там, чи, наприклад. Все це, як правило, кредитується. Саме більше кредитів видається на те, що от у людини є якісь бажання. Тому, коли ми позичаємо гроші комусь, дуже важливий фактор, їх не треба чекати взамін. Це головна умова для православного християнина. Якщо ми позичаємо чекаючи, то краще їх не позичати. Або позичити стільки, скільки я можу віддати. Тобто не перевіряти, так? І не перевіряти – це взагалі немає ніякого сенсу, тому що, ну, якщо ми людині довіряємо, ми людину знаємо. Звичайно, якимось першим зустрічним людям ми не можемо позичати гроші. Такого взагалі не буває. Тому позика може бути тільки в такому форматі, що ми людям довіряємо, там у нас і не має виникати думки якось то провіряти, дивитися, куди вони будуть потрачені. Тому ми позичили і забули. Якщо нам віддали, то слава Богу, не віддали, то ще краще. То буде як милостиня. Я колись читала в церковній літературі, що взагалі не можна прагнути, ну, брати гроші в когось. Що це є теж певним гріхом. Чи це тільки без потреби це є, вважається гріхом? Ну, звичайно, поняття потреби, його також треба якось відкоригувати. Тому що буває потреба просто від бажання. Ну, людині треба щось купити, або зробити вдома ремонт, або поміняти машину, або ще щось. Це також якась потреба. Всім здається, що це перша необхідність, без неї вже ніяк. Ну, одна справа, коли дійсно є якась тяжка біда, от, людини згоріла хата, так, або сталася якась дуже там, або в якусь хворобу людина впадає, вона шукає ті гроші. І, як правило, в таких важких ситуаціях, ну, легко допомагати всім, хто допомагає тим людям. Не виникає ніяких питань, не виникає ніяких провірок, там чому, для чого, ніяких сумнінь. Коли є реальна біда, тоді люди дуже легко відкликаються на цю біду. І це є саме той крайній випадок, коли можна звертатися за допомогою. А в рештах випадках треба навчитися довольствуватися тим, що є. Саме велика біда, що не навчившись довольствуватися, людина починає шукати способи, як би задовольнити свої бажання. Насправді це просто бажання. Вони не завжди являються такою прямою нуждою. Ми вже забули розграничити, що таке справжня нужда, а що таке просто якісь наші такі побажання або капризи. Знаєте, раніше хворих людей називали тільки тих, які лежать на болезненному одрі. Та людина вважалася хворою, яка не може ходити. А зараз хворих людей дуже багато, які собі спокійно ходять, повноцінно функціонують, ходять на роботу. Ну, звичайно, є якісь тяжкі хвороби там внутрішні, не обов'язково людина злягає вже. Але поняття хворого раніше в історії і тепер, це вони дуже різняться. Так само і потребності, ну, такі перші необхідні потребності, вони теж стали зовсім другими. Зараз необхідність, якщо взяти нашу мінімальну в сучасному світі, то це для людей, які, наприклад, жили 100 років тому назад, це вже буде розкішне життя. Тому це також треба навчитися правильно розуміти. Творячи добро, перед нами завжди будуть поставати і перепони, або ж випробування. Одним із таких є дуже така поширена думка в народі, що зробив добро комусь, не чекай вдячності. А зі сторони тих, хто може допомогти, не буду творити досить часто комусь одному щось добре, бо звикне. Хіба це є по-православному? Ну, насправді, вся добродетель, вона завжди требує розсуждення. Не буває ніякої добродетелі без розсуждення. І кожен випадок, він особливий. Не можна взяти, підвести під якесь правило, ну, під якусь таку рамку, під шаблон, по якому там творяться добрі діла. Люди дуже різні. У людей дійсно різне сприйняття. Буває так, що звикають. Буває, що допомога людям перетворюється на те, що воно виростає в якесь баловство тих людей, яким ми допомагаємо. Дуже важливо розсудити, побачити, де є справжня нужда, де треба допомогти, і як цією допомогою дійсно не розбалувати людей, бо таке так само буває. Тому розсудливість,
підході до того, як ми робимо добро. Це дуже важливо. Це до того, щоб все-таки спотіла милостиня в нашій руці. Немає шаблонного формату, з яким ми взялися і якось робимо, як із конвеєра. Дуже важливо думати і підходити індивідуально. Вважають чомусь так, що православних легше обдурити, тому від них і просять милостиню. От це справді. Із-за того, що не перевіряти, і так от здається, що... Справжніх православних важко обдурити насправді. Тому що справжня православна людина, вона користується розсудливістю і здравим смислом. Біда в тому, що в нас дуже мало справжніх православних людей. Треба починати з того. У нас є традиційний підхід до церковного життя, і навіть немає ніякої різниці між конфесіональною. Чому так люди путаються? Яка різниця між конфесіями? Саме через те, що повноцінного такого погруження в справжнє релігійне життя немає. Є такий традиційний підхід, ми приходимо як в клуб по інтересам. Прийшли, побули на службі, там, ведемо якийсь образ життя, у нас там є піст, у нас там є свята, у нас ще є якісь традиційні моменти. Але повноцінного такого занурення в православ'ї, на жаль, немає. Тому, так як і всіх людей, дуже легко обманути, то не тільки православних. Біда в чому ще дуже велика? Коли людина починає воцерковлятися, все, що зв'язано з таким виправленням свого життя, воно робиться дуже емоціонально і нерозсудливо. Тому так часто обманюють і кажуть, православних людей можна обманути. Період воцерковлення, а зараз, після такого, безбожного етапу після Радянського Союзу, коли людина почала активно воцерковлятися, було дуже багато наївних людей, так скажемо. І саме цей етап воцерковлення, він породжував таку думку, що люди були дуже довірливими, думали, що от якщо я вже почав вірити в Бога, ходити до церкви, я не маю права відказати, я мушу на все реагувати, всі можу ждати. І такі крайності нерозсудливі в плані виконання добродетелі, вони якраз і порождали таку думку в людях, що ось такі безрозсудні православні. Але, як правило, це скоро проходить, тому що перший етап воцерковлення, він довго не длиться, і насправді, якби всі воцерковилися повноцінно, напевно, що такої би думки не було. Православна церква завжди мала добре налагоджену соціальну, волонтерську та благодійну діяльність. Свідченням цьому є низка благодійних акцій, які проводять і молодіжні братства, і безпосередньо священники. Так у Мукачівській православній єпархії до Дня Святого Миколая щорічно насельники Ужгородського Свято-Воскресенського чоловічого монастиря роздають власно спечений хліб. Ця акція називається «Хліб на Миколая». Монахи роздають хліб, підготовлений ними ж, у лікарні міста Ужгорода, і таким чином приносять хоча б краплинку добра до серця тих, хто лежить хворий. Маємо такі прекрасні приклади. Як можете оцінити таку соціальну діяльність в лікарні і молодих людей, і священнослужителів? Адже це є не завжди надто просто. Тільки ті люди, які цим займаються, можуть насправді розповісти і переказати те, чого це коштує. Не надто приємно і турбуватися за хворих людей, і з якими також багато хто із православних наших вірників доглядає. Як себе до цього можна привчити, бо це ж, напевно, дуже корисно для спасіння нашої душі, чи не так? Я би відніс оці всі такі масштабні акції. Наприклад, коли приходить братство в якийсь там дім престарілих чи інтернат, де є люди хворі, або там роздають хліб, ще якісь такі масові акції, де залучено дуже багато людей. Я би їх назвав рекламними. Не в плані поганому. Це реклама всім людям, що треба робити добро. Заклик певний. Так. Да. А ось коли вже ми хочемо особисто якось в цьому взяти участь, то це треба робити адресно. От, наприклад, є молодіжне братство, вони зробили акцію, прийшли, провідали хворих людей, всі побачили, інформація про це всюди розповсюджена,
Але далі має бути планомірна робота. Кожен із молодіжного братства має взяти шефство над кимось із хворих в цьому інтернаті. Він має з ним подружитися. Він має взяти таку особисту опіку над цією людиною. Тоді його милостиня або його посіщення хворого, воно буде адекватно відзиватися в його духовному стані. Тобто його серце, воно буде зм'якчуватися, він навчиться любити. Часто люди хворі, вони бувають і капризні, і не зовсім благодарні. Але якщо пересилити себе і так от адресно, планомірно комусь допомагати, це і буде справжньою милостинею. Реклама – це хорошо, але треба і робити саму справу, що дуже важливо. У нас, на жаль, все закінчується тільки на таких призивах. Давайте будемо творити добро. Але коли доходить до адресної допомоги, вона там вже закінчується. Тому треба це виправити. Слава Богу, у нас вже є багато таких призивів. Добре було б всім отак адресно залучитися до цієї роботи. І взяти опіку над кимось. Так, звичайно. Особливо молодіжним братством. Щоб просто не просто забігати один раз в році там на Миколая або ще на якийсь день, а взятися за це якось так. Структурно розділити між собою, хтось когось собі вибере і буде опікати. Чи то діти в інтернаті, чи то люди старшого, такого похилого віку є в будинках престарілих. Кожен вибирає сам і вчиться робити добро по-справжньому. Одним із видів благочинності також є і пожертви на храм. Маємо таке поняття, як титори або ж будівничі. Є люди, які в змозі, наприклад, профінансувати чи будівництво храму, чи прилеглих там об'єктів. Як бути в цьому разі? Деколи люди такі впливові думають, що це їм буде пряма перепустка до раю. Мабуть, не дуже добре так оцінювати церкву, адже те, що ти можеш зробити, це просто, і тобі ж Бог дав цю можливість. Звичайно, хто як. Я думаю, що не всі так думають, але хто так думає, він глибоко помиляється. Насправді, вся благодійність, яка є така масштабна, коли якісь ктітори, люди, які можуть пожертвувати гроші. На жаль, один намісник не в нас, а в Закарпатті, розказував таку історію. Каже, він став намісником великого монастиря, і там дуже багато спонсорів, ктіторів. Він їх зібрав і каже, нам треба позолотити купол, поставити новий хрест. Всі хочуть. Вони один перед одним, всі б'ються, хто поставить хрест, позолотить купол. І така ж сума потрібна для того, щоб зробити всі комунікації в монастирі, обновити. Тобто їх треба закопати в землю, всі, які є, що зв'язано з електрикою, всі потребності такі комунікативні, ніхто не хоче на це давати гроші. Тому дуже часто буває так, що кожен, хто жертвує великі суми грошей, біда в цьому. Він хоче бачити, на що він пожертвував, щоб це було видно. Не обов'язково він цим буде хвалитися, але є якась така закономірність, на жаль, яку було б дуже добре виключити. Якщо вже хтось дає гроші, то він не має чекати якогось отчота, куди їх употребили. Тому що у кожного монастиря, у кожного храму є дуже багато і інших потребностей, які також требують затрат. І часто вся ктиторська допомога зводиться тільки до таких зовнішніх убранств, якихось таких елементів, котрі також важливі, але вони не являються всім. Треба, якщо ми жертвуємо вже гроші, то постаратися не виключити бажання побачити, куди їх потратили. Це дуже важливо. У нас на Закарпатті є така традиція церковна після літургій оголошувати те, хто що приніс на храм Божий. Тобто дар. Є по храмах у нас таке. Це теж своєрідний бальзам на душу свою власну, коли чуєш своє ім'я і скільки ти дав. Можливо, навіть хтось не буде знати, що це ти саме, але все одно є таке певне самозадоволення. А знаємо, що на Святій Горі Афон таку традицію викорінили. Її там немає, і там все робиться таємно. Знаємо також, що в нас в єпархії є такі храми, в яких настоятелі теж захотіли, щоб таке панувало на їхньому приході, аби привчати своїх прихожан не творити все, що йде від їхніх можливостей, таємно. Що можете сказати щодо цього?
Знаєте, це проблема насправді не самого моменту зачитування імен, хто скільки дав. Проблема в церковленості самого приходу. Угу. Легше іскорінити цю традицію, якщо воцерковити повноцінно всіх людей. Треба знайти корінь проблеми, знаходиться в тому, що люди не до кінця розуміють, для чого приходять в це церковне зібрання. І оскільки немає такого повноцінного церковного життя, тому воно перетворюється от в такий клуб по інтересу. Тому там має бути і виголошення імен, хто скільки дав, і різні речі. Вони з'явилися через те, що є просто традиційний підхід. І якщо іскоріняти такі речі, то треба тільки через те, щоб оцерковити людей. Тобто їм треба привити через проповідь, через спілкування особисте з сім'ями, особливо, якщо священник живе в селі, на приході. Він має людям говорити про те, що важливо. Він має насаждати живу віру. Це дуже важко. Це, якщо так взяти, практично непідйомний такий камінь. Здвинути з місця ситуацію майже нереально. Але в цьому напрямку обов'язково треба трудитися. Деколи, ламаючи приходське життя тим, що от перестають читати імена, які ми просто перечеркуємо їхні такі традиційні устої. Це викликає різного роду возмущення. Добре, коли люди самі зрозуміли, на це погодилися. Ми про це часто говоримо, наприклад, що це не зовсім правильно. Всі дійшли до такого консенсусу, що ми більше цього не робимо. Коли є такий плавний переход, то дуже добре. Коли бувають різкі переміни, вони завжди викликають такі волнення на приході. Тому треба постаратися рубати самий корінь, якось воцерковляти людей і потребність в цьому зникне сама по собі. Насправді, це дуже цікавий такий метод. Якщо ви ще ніколи так, шановні глядачі, не робили, спробуйте прийти до церкви, і навіть якщо там записують дари, спробуйте безіменно подати певну суму. Ну, а потім перевірити, що у вас буде панувати у селі. Все рівно запишуть. Я знаю, тому що в селі той, хто записує, він знає всіх поіменно. Якщо хтось дає, він навіть імені не називає. Вже сам церківник чи хто там касір, він записує ім'я. Я пам'ятаю, що в дитинстві, коли в церкву ходив, завжди всі записують, тому що вони вважають, як то пропустити таку суму неможливо. Традиція дуже вкорінена. Mm-hmm. От, наприклад, як у нас в монастирі. Інакше, так. Да, є багато монастирі, чи там в других храмах є такі, де не зачитують. Якось і зжилась ця традиція, але де вона є, там не пропустять 100%. Ну, так уже устроєно. Це ви правильно запримітили, по селах це дуже укорінилося вже. Якщо воцерковиться приход, тоді так, да, дійсно, тоді можна буде якось від того позбутися. Справжня любов до ближнього, яка вона? Ну, насправді саме поняття любов. Його також треба правильно розуміти. Тому що часто під поняттям любові люди розуміють якесь відчуття, емоційне переживання. А любов по християнському вченню – це союз совершенства. Тобто це союз всіх добродетелів. Всі добродетелі, які є, коли ми їх збираємо разом, вони якраз і составляють то поняття любові, яке називається християнською любов'ю. Тому дуже важливо вести добродетельне життя. Тобто треба всі добродетелі воплотити, і тільки тоді вони зможуть заключитися в цьому союзі любові. Описувати масштабно буде дуже важко. Тому все негативне, як проще зробити, все недобре, що ми в собі бачимо, треба іскоріняти. Ну, люба страсть, любий гріх, він побіждається добродетелем. І якщо ми будемо боротися з тими гріхами, які ми в собі бачимо, ми будемо поступово вирощувати оце состояння справжньої християнської любові. Другого путі немає. Треба відмовитися від тих якихось своїх понятій, що от любов – це якесь таке емоційне переживання. Любов – це якраз союз всіх добродетелів. Треба в собі обуздати всі страсті, тоді ми зможемо повноцінно з любов'ю відноситися до всіх остальних людей. Чи є якісь покровителі благодійності, кому можна би молитися, щоб краще допомагати іншим? Напевно, що перший – це Святітель Ніколай. Але дуже важливо, ніколи не треба, коли ми молимось, ну, якось собі вистраювати структуру, от я молюся, щоб стати добродітелем.
то може так і лишитися на тому етапі, що людина буде просто молитися, молитися, просити, щоб я став добродітельним. Якщо паралельно нічого не робити, то молитва сама по собі, вона не дасть ніякого плода. Дуже важливо робити і, наприклад, просити того ж святителя Миколая, щоб він допоміг. А розсудити, як зробити милостиню таємно. Розсудити, як дати стільки, щоб і свій там сімейний бюджет лишнє не утруждати, як правильно зробити цю милостиню. Але сама готовність і самий акт подання милості має бути від нас. У святих треба просити саме допомогу, як це зробити правильно. Бо якщо молитися просто, щоб Господь там допоміг, або святий допоміг мені стати милосердним і давати милостиню, то, на жаль, ніякого результату не буде. Дуже важливо, щоб була така синергія. Ми самі маємо що зробити, а у святих і у Бога просити саме допомогу, як зробити це правильно. Удосконалені наших добродіянь багато що значить і наш світогляд. Як його можна трошечки коригувати і не дуже там багато що собі мріяти і чогось бажати, навіть у фінансовому плані? Це дуже просто. Ми, на жаль, ніколи не контролюємо те, що робиться в нашій голові. Люди... Багато думок, які проходять через наше сознання, вони абсолютно безконтрольні. Сама велика проблема в людини – це розсіяність. А перше, що треба зробити, треба стати трошечки уважнішим. Стати на стражі свого ума, як казали святі отці. Коли з'являється це внімання до себе, що я думаю, як я реагую на людей, на всі обставини, в які я попадаю. Якщо ми почнемо аналізувати свої мрії, якщо ми почнемо аналізувати то, за чим ми шкодуємо, то, що ми згадуємо, всі свої спогади, якщо ми почнемо вертатися і аналізувати, а навіщо я це думаю, а навіщо я про це мрію, а чому я реагую саме так, обіжаюся, або злюся, або заздрю, або в мене появляється якась насмішка, надмінне відношення до людей. Якщо навчитися це аналізувати, тоді з'явиться правильний образ мислення. Його не буває, якщо ми не включаємо оцей інструмент блюдіння свого ума. Тільки внімання, воно допомагає людині правильно вистраювати і свій світогляд, і все своє життя. Тому без цього інструмента, без внімання, дуже важко буде щось в житті поміняти. Настраює нас на внімання, в першу чергу, це молитва. Тому що слова молитви, які ми читаємо, або які ми в церкві в умі повторяємо, вони якраз виховують наше сознання, щоб бути уважним, внімательним і не думати то, що не потрібно. Тому це перше, що треба навчитися. І кожній людині вистачає знань, вистачає того такого нравственного начала, щоб прийняти правильне рішення. Проблема в тому, що ми не звикли думати. У нас того внімання до самого себе, його взагалі немає. Ми не тим інструментом не користуємося. Тому якщо вистроїти це внімання, тоді буде правильне мировоззріння. У час Різдвяного посту, у ці передсвяткові дні, так як вже ми казали, дуже всі акцентують увагу на робленні добрих справ. Спробуйте і ви зробити це не для галочки, а з усвідомленням того, наскільки потребує обездолена людина вашої допомоги. Ми вам щиро вдячні, отець Тихон, за нинішню участь у передачі. Надіємося, ще колись також продовжимо цю тематику, адже вона є безмежна. На сам кінець хочемо попросити вас звернутися зі словами побажань до наших всіх глядачів щодо цієї теми. Шановні телеглядачі, дякуємо вам за увагу і постарайтеся в цей різдвяний піст якось систематизувати, якщо цього не було в своєму житті, те, що називається благодійна діяльність. Якщо в когось були такі разові спроби зробити якусь милостиню, то треба постаратися хоча б потрішечки робити це постійно. Або раз в місяць, або раз в тиждень, якщо хтось може, то і кожен день. Систематичність такого благодіяння – це дуже важливий фактор, який допомагає нам стати насправді людьми милосердними і творити справжню милостиню. До побачення.
Вам, шановні телеглядачі, нагадуємо, що наші телепередачі «Духовне джерело» ви завжди можете переглянути і в записі на офіційному каналі Мукачівської православної єпархії «Синопсис ТВ», що на Ютубі. Просимо також надсилати нам свої запитання чи побажання щодо нових тем ефіру на електронну адресу, яку ви час від часу бачили на своїх телеекранах. Творіть добро, не чекаючи нічого взамін. Усього вам найкращого. До наступних зустрічей в ефірі.